Вправа номер 6 – група тактичної підтримки. Виконувалася трьома членами команди. Зброя та кількість боєприпасів. Автомат – один споряджений магазин, 30 набоїв. Пістолет – необмежено. Вид вогню – одиночний. Спорядження – форма одягу літня. Бронезахист тулуба та голови. Розвантажувальна система – захисні окуляри. Порядок виконання вправи. Стрільці знаходяться в легковому автомобілі. Водій без зброї за кермом. Стрілець з пістолетом позаду водія. Стрілець з автоматом на передньому правому сидінні. На дорозі у боксі Б знаходиться імітатор підбитого автомобіля, в якому знаходиться сумка з важливими документами, які, за легендою, не мають потрапити до рук нападників. Двері автомобіля відчинені, сумка знаходиться на задньому сидінні. За сигналом, автомобіль групи тактичної підтримки або ГТП починає рух шляхом, що обмежений сигнальними стрічками, та робить зупинку у спеціально позначеному боксі А, щоб розпочати евакуацію сумки. Після того, як автомобіль дістався бокса А, стрілець з пістолетом, який знаходиться на задньому сидінні, виходить з автомобіля та дістається боксу Б, в якому знаходиться імітатор підбитого автомобіля та сумка з документами. Стрілець тягне жереб, визначає колір мішени і повідомляє про нього стрільця з автоматом, який знаходиться в автомобілі. Вони проводять зброю в бойовий стан і вражають мішені згідно жеребу. При цьому стрілець в автомобілі в ньому залишається. Після того, як стрілець з пістолетом уразив свої мішені, він робить тактичну розрядку, дістає з імітатора автомобіля сумку з документами і вертається в автомобіль ГТП, який продовжує рух шляхом, що обмежений сигнальними стрічками. У цей час стрілець з автоматом продовжує вражати мішені. Перезарядка зброї заборонена. Рух автомобіля назад заборонений. Кут безпеки під час стрільби складає 90 градусів. Сигнал до закінчення вправи – останній постріл. Закінчив. Якщо закінчив, розрядіть оружие. Після закінчення вправи зброя повинна бути направлена у безпечному напрямку. Оцінка виконання вправи. Обов'язкове ураження картонних мішеней двома пострілами. Часто ли вам приходится стрелять из окна натурального автомобиля? Не, никогда не приходится стрелять из окна, слава богу, натурального автомобиля. Как ощущения? Фу, фантастически. 56-21. 56-21. Найкращий час 53,93 секунди показала команда Центру спеціальних операцій А з Києва. Другий і третій, відповідно, команди Крим-2 та Омега-1. Вправа номер 7 «Вибір» виконувалася всіма членами команди. Зброя та кількість боєприпасів. Автомат – необмежено. Пістолет – необмежено. Снайперська гвинтівка – необмежено. Вид вогню – одиночний. Спорядження. Форма одягу літня. Бронезахист тулуба та голови. Розвантажувальна система. Захисні окуляри. Порядок виконання вправи. Команда у складі трьох стрільців та снайпера перебуває в боксі А. За сигналом таймера вона вирушає до боксу Б, де всі четверо беруть ноші з манекеном заручника. Після цього команда, долаючи перешкоди, прямує в накопичувальний бокс С біля боксу Д. Yeah.
командир групи тягне жереб, що визначає кількість стрільців, які будуть вести вогонь на цьому етапі. В залежності від жереба, обстріл мішеней можуть вести або один, або три члени команди, озброєні автоматами. Стрілець або стрільці, які визначаються командою для ведення вогню, переходять у бокс Д, в якому приводять автомат в бойовий стан та ведуть вогонь, вражаючи мішені в довільному порядку. Під час того, як вони ведуть вогонь, група продовжує рух до наступного накопичувального боксу біля боксу Е, несучи на ношах заручника. У випадку, коли кількість вільних від ведення стрільби стрільців недостатня для транспортування манекена, його транспортування може проводитись після закінчення обстрілу мішеней усіма членами команди. Ноші повинні нести всі члени команди, крім стрільців, які ведуть вогонь в цей момент. Після закінчення ведення вогню стрілець або стрільці вирушають до наступного боксу, долаючи перешкоди самостійно чи у складі групи. Після входження всіх стрільців у накопичувальний бокс, командир групи знову тягне жереб, і стрільці виконують ті ж дії, що й на попередньому етапі. Заряджаю! Работаю справа, в центр. Слева. Бля. Леха, проблема, работай. Работаю. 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 Крайние, бери свои левые, я все отработал. Все, разряжаю. Контрольный. Ноги, смотри мои. Нормально, колесо не касается. Помогаю! Сервис! Все, ложись, слово. Ниже, бля, говорю, ниже. Еще ниже. Нормально, не снижи! Нормально, пошел! Держи! Выноси! Закінчивши цей етап і зібравшись в наступному накопичувальному боксі, група, згідно жеребу, який тягне командир, виконує подібні до попередніх дії, але при цьому ураження мішени здійснюється вже з використанням пістолетів, і тому кількість стрільців може бути від 1 до 4, включаючи снайпера. Таким же чином група діє і на наступному етапі.
оточення групи у накопичувальний бокс H, снайпер переходить до боксу S і чекає на жереб, який вкаже колір мішені, що мають бути ураженими. Жереби має тягнути стрілець, який здійснював обстріл мішени і останнім дістався боксу H. Сигналом до закінчення вправи є останній постріл. Оцінка виконання вправи. Обов'язкове ураження картонних мішеней двома пострілами. Упражнення дуже цікаве, але дуже жарке. Упражнення достатньо требовательне як фізичній силі, так і стрілковим навикам. То більшість стрілків показує відмінне виконання і по передвиженням, і по преодоленню препятствий, і по стрільбі. Фізухи, все фізухи. Ми ж в КПС тільки стріляємо в основному. А тут побігати, полазити, поползати. Ну, понятно, да, слаженість групи обов'язково тут, да. Плюс таке нове для нас, як снайпінг. Чоловік з веслом – це все-таки немножко інше совершенно, ніж КПС. Ну, і опять-таки повторюсь, фізухи. Як вважаєш, виступили? Отлично. Для нас отлично, супер просто. Якби перший раз в такій стезі. Мне очень хорошо, мы довольны на самом-то деле. Самое тяжелое это было зацепиться на ней. Для более точного выстрела сделать позицию, выбрать, которая наиболее удачная, чтобы не было мандража, движки какой-то, дребезжания. Это была самая такая из-за тяжелая позиция. Очень сделан порт, тяжело, она очень скользкая. И крайние рубцы острые, то есть руку давят. И когда получается руку цепляется, идет обратка, начинает вибрировать оружие. Вот это только одна из самых таких причин, которая послужила не точным выстрелом. Или не с первого выстрела, попадание в мишень. А дистанция приемлемая для работы у снайпера с любым оружием. В принципе, вот все, что я могу сказать по этому поводу. Можете комментировать? Сейчас подбираем для зацепа, чтобы было наиболее удобное, высоту тела зацепа. Вот видите, я цепляюсь, у меня свободные руки, я могу спокойно работать. То есть тут была не рассчитана высота, точнее длина шнурка, я вытянул ее по груди, надо было вытягивать чуть-чуть для лица. Но не знал, что, блин, какой порт здесь изначально. Здесь я вот держу, корректирую себя, ну при этом вот эта длина наиболее оптимальна. Завязывается на ремень, и тогда полностью я нахожусь в висячем положении, у меня руки свободные, я никуда не еду, я могу спокойно работать. Ну вот еще одна из ошибок, банальных ошибок, ну, которая нам не дала выполнить упражнение с наибольшим количеством баллов. Вроде бы, да, но, как говорят, в снайперском искусстве не бывает мелочи. Да и вообще в спецназе и в других подразделениях. Першою в цій вправі стала команда «Крим-2» з часом 503,3 секунди. Другий результат показала команда «ЦСОА» з Києва. І третій – команда «ЦСОА» з Донецька.